приводять до ладу околиці міста, продовжують працювати і планувати життя. А ще приймають переселенців та допомагають їм облаштуватися. Так нині живуть нікопольці, звітує міський голова Олександр Саюк. Він каже, нині вже прихистили близько 4000 людей і забезпечили їх всім необхідним. Крім того, у місті працюють всі магазини, аптеки, лікарні та банки. А ще потроху відкриваються кав'ярні та ресторани. Учні продовжують навчатися дистанційно, але дитсадочки, де є сховища, відновлюють свою роботу. Відтак Нікополь помалу повертається до звичного життя, каже міський голова. Потроху нікопольці, підприємства повертаються до роботи, підприємства починають більший об'єм виконаних робіт і виробництва порівняно з березнем місяцем. Тому процес йде, Нікополь живе і працює на державу. На сьогодні вже мешканці потроху повертаються до міста. Ми бачимо, ситуація в нас стабільна.